Всім привіт! Сьогодні після дощику в Києві прийшов такий гарненький дощ. Правда, похолодало, але нічого, з завтрашнього дня ніби вже буде потепління. Так от, після дощу і після роботи вийшла до себе на город трішки подивитися, що тут у мене, які справи. І попрацювати. Дивіться, після дощу осипалося яблуня, як в тій пісні, білий сніг на зеленому листі, та? Ніби снігу нападало багато. Так, квітнуть у мене пізні тюльпани. От такий є біло-зелений і от такий бузковий. Я помітила, що такі от пізні тюльпани, вони якось довго квітнуть. Ці ранні, вони раз-раз і все осипалися, а ці так довгенько квітнуть і радують око. Так, посадила я в горщиках петунію, вибрала теж сорт венозка, от такого кольору гарного. Купувала по 20 гривень за штуку. Ну і в цих горщиках вибрала точно такий же колір. Так що от так посадила по дві штуки в базончик. Ну, можливо, це трішки багатувато, вона розростеться. Ну, але нічого. Дуже гарно. От так. Так, і ще от таку пеларгонію купила, такого кольору. Ця пеларгонія вже коштує дорожче на базарі 100 гривень, але це вже, так сказати, не одноразова квітка, не однорічна, а багаторічна. Тому надіюсь, що я її розведу, гарний теж такий колір, почеренкую і на наступний рік, надіюсь, що буде вже в мене своя пеларгонія. Ну і наш прапорець ми повісили. Так, тут у мене розростається, піднімається хоста, от такого гарного забарвлення. Люблю, коли хоста така біло-зелена. Чисто зелено якось мені не дуже подобається, чисто зелена. Також уже скоро-скоро зацвіте жимолость. Це в нас цей кущ перший рік буде цвісти, там появилися вже от квітконоси. Цікаво мені буде, як вона квітне, як довго, і говорять, що в неї дуже-дуже приємний аромат. Ну, а там у мене, от бачите, три кущі, теж перший рік буде квітнути мальва. Дуже хотіла я розвести мальви, і от у мене на силу получилося щось. Хоча вони такі ніби і неприхотливі, але ну якось все не складалося в мене з цими мальвами. Подивимося, якого вони будуть кольору. І ще от такий пізній тюльпан є. Він повний, високий і теж дуже гарного такого фіолетового кольору. І доволі таки давно вже він розквітнув і цвіте. Ну, тут після дощику видно зразу, що зійшла редиска. Тут у мене поряд іде шпинат. Ну, так потихеньку сходить все. Але холодно, погода холодна. Дуже гарна в цьому році картопля в мене. Вона, знаєте, росте як на очах. Я її підгортаю. Ще трішки вже будуть квітнуть піони, піонія. Такі вже величенькі бруньки. І на них, на бруньках, дуже багато вже мурашок. Люблять вони ці квіти. Уже відцвітає мишиний гіацинт мускаріки. Люблю їх. Такі кущики голубого, синьо-голубого кольору, приємного. На наступний рік потрібно вже їх буде розсадити. А ще мені принесли півники, іриси потрібно посадити.
тут голубі, жовті і коричневі. Так, і ще після дощу хочу підживити і квіти, і посаджений перець, кущі, малину от таким органічним добривом, яке зроблено на основі витяжки з біогумусу. Це фертістимовіт, органічне добриво. Я взяла універсальне, 3 літри, купувала в епіцентрі, коштує 122 гривні. Дуже багато позитивних відгуків на це добриво. Розводиться на 1 літр 25 мл, доволі таки економно, ну і говорять, що дієве. На даному етапі я буду робити кореневу та позакореневу підживлення, кореневе та позакореневе підживлення протягом періоду вегетації для підвищення стійкості до хвороб, пришвидшення цвітіння, дозрівання плодів та ягів, збільшення їх кількості та якості. От таке добриво. Хто користувався, дівчата, напишіть, як воно, чи дієве, чи ні. Ну і якраз, от я ще раз повторюю, дуже добре, що пройшов дощ, тому що його бажано використовувати після основного поливу або після хорошого дощу. Тому зараз цим і буду займатися. От так що такі в мене роботи на дачній ділянці. Потихеньку щось уже сходить, піднімається, але багато чого бачу, сидить в землі і ніяк не проросте. Мабуть, потрібно буде пересадити кабачки, щось огірочки погано сходять. Ну, звичайно, тепла немає, то і рослини теж не хочуть дуже і рости не хочуть, сидять в землі і все. А можливо, ще і тут у нас дуже багато кряків, ворон, можливо, вони ще видзьобуються все. Хто його знає, що? Але ситуація така, ну, не дуже, як то кажуть, радісна. В когось дощу немає, в когось засухи. Хтось взагалі городи не виорав, тому що нема пального. Ну, все ми розуміємо, в країні війна. Але робимо все можливе. Хто що може, те й робить для того, щоб вижити, перемогти і щоб в нашій Україні було все добре. На сьогодні в мене все. Дякую за перегляди, хоча їх і малувато. Дякую за коментарі, дякую за хороші слова. Ну, буду й далі знімати такі відео, щоб, ще раз говорю, відволікти вас від війни, від поганих думок, від якихось таких буденних справ. От так я теж подивлюся чиєсь відео і якось стане на душі спокійніше, затишніше. Подивися, як люди живуть, чим займаються, які в них зараз проблеми. Підтримуємо один одного. Все буде Україна. До наступного відео і до наступної зустрічі. До побачення.